Ми вже чуємо, значить, хор імені Верьовки, реве та стогне, Дніпр широкий, все. Для нас будь-які паралелі європейські зникають. А треба згадати, що на чому, з чим, так мовити, корелює цей текст. Як? Це німецькі романтики. Там, де є русалка, там, де є, значить, круче тільки не Дніпра, а Рейна. Потім від цього відштовхується у росіян Лермонтов, русалка плила по ріці голубої, заряємо повна луною. І коли ти порівнюєш ці синхронні, практично синхронні тексти, там, скажімо, Гайне, Лермонтова, Шевченка, ти розумієш, наскільки кайфовий, драйвовий і модерністський варіант Шевченка. Заповіт, кобзар, теплий кожух, бараняча шапка та бандура у руках. Такі асоціації викликає прізвище Шевченко у більшості українців нині. Талановитий поет став справжньою іконою для поклоніння, а його твори сприймали через призму пануючих ідеологій. Зрештою, ким був Шевченко насправді? Як людина з 19 століття зуміла окреслити рамки цілої нації на сході Європи? Розтиражована картина, що найперше з'являється в нашій уяві, не є відображенням реального поета. Він не завжди був бідним і одягав не лише кожуха. Тарас Григорович любив писати автопортрети. Окрім того, існує багато інших малюнків з великим українцем, що руйнують складений стереотип нещасного бідняка. Зокрема, шевченкознавці нарахували до 200 різноманітних зображень. Шевченкове життя і творчість має багато масок, можна так сказати. Шевченко не одновимірний. Натомість сьогодні для нас більш актуальний буде Шевченко, той, з якого можна, якщо вдатись до цитати з Маяковського, зробити своє життя. Тобто Шевченко – успішна людина, Шевченко – блискучий митець, Шевченко – визнаний поет. Шевченко, який поруч із стражданнями, бо ми звикли оце наголошувати, що він страждав за Україну, терпів, поневірявся і так далі, що окрім страждання, в житті Шевченка ще було багато любові, багато успіху, багато окриленості, багато натхнення. Чому ж тоді його біографія – це сумна розповідь про знедоленого бідняка? Як сільський пастух опинився серед українських інтелектуалів Кирило-Мефодіївського братства? Кому був вигідний саме такий образ Шевченка? Його міфологізація відбулася в той період, коли освічені українці та українська, власне, україноцентрична і україномовна еліта була, перепрошую, дуже провінційною. І вони підганяли реального Шевченка під своє уявлення тієї народності і тієї України, яку вони собі плекали. Це без тіні якоїсь зверхності, так просто історично склалося. Кожний народ має власних героїв, навколо яких сформувалася національна ідея. Відомі політики, полководці та гуманітарії. Останні займають особливе місце, адже їхні погляди, переконання і твори надихали мільйони людей на активну боротьбу. Адам Міцкевич у поляків, Олександр Пушкін у росіян, а в українців Тарас Шевченко – ключові постаті, без яких неможливо уявити розвиток відповідних ідентичностей. Шевченка ні з ким не можна порівняти. Це абсолютний авторитет, тому що вже від перших віршів це настільки постать вища за своїх сучасників, що ми не маємо навіть з чим порівнювати. Ну, а головне, що справді, що в його слові, в його поезії промовляв отой народ. Тому що перш ніж писати, Шевченко всотав у себе той дух через свого діда, через своє сільське оточення, через батьків, через читання, через пізнання історичних джерел, читання літописів козацьких пізніше, через поїздки Україною. Все це спрацьовувало на те, що він в себе усвідомив носієм
національної ідеї, ідеї, яку він прослав, а потім уже з позицій поколінь, можна говорити, і створив свій народ. От берегов тихого Дона до кремнистих берегов бистротекущого Дністра одна почва землі, одна річ, один бит, одна фізіономія народа, даже і пісні одні й ті ж, як одної матері діти. А минувшая жизнь этой кучки задумчивых дітей великой славянской сім'ї не одинакова. Тарас Шевченко багато подорожував Україною. У 1846 році як член археографічної комісії він їде до Почаєва, щоб змалювати види лаври. Мандрівка Поділлям та Волинню глибше познайомить поета із народними традиціями та відкриє нові кордони власної національної ідентичності. Рівненські краєвиди подекуди стануть невід'ємною частиною неперевершених літературних та художніх шедеврів митця. Матеріалів та свідчень про подорож залишилося обмаль. Які населені пункти Волині насправді відвідав тоді Шевченко? Наскільки його здивували місцевий побут та звичаї? Документів офіційних практично немає. Є документ останній, який відомо, це те, що він був у Почаївській лаврі. Є оті рисунки його Почаївської лаври. Далі безвість і аж опиняється, що він у Житомирі від'їхав, і це немає. Всі документи його по археографічній комісії, коли їхав, пропали. І коли хтось каже, от він там бував, це ймовірно треба додати. Щоб попрацювати у лаврі, зробити малюнки зовні та зсередини, Шевченко мусив отримати спеціальні довідки та дозволи. Тому факт його перебування у Почаєві задокументовано найкраще. З історії лаври нам відомо, що в 1840 році восени до нас в лавру приїхав видатний український письменник Тарас Григорович Шевченко. Він проживав на території лаври в архієрейському домі. В цьому домі проживали знатні гості. Художнику поставили завдання привезти із відрядження три малюнки Почаївської лаври. Загальний вигляд, вигляд Свято-Успенського храму зсередини та ландшафтний вид із тераси. Це були останні роботи, виконані на завдання археографічної комісії. Археографічна комісія стала важливим місцем роботи. Взагалі, той період у житті митця був переломним. За декілька років до того він здобув волю. У тій справі не обійшлося без російської еліти, яка проявляла інтерес до талановитих людей з провінції. Після того, як його, власне, викупили, ми можемо говорити про те, що Тарас Шевченко розпочав справжню роботу над своїм досконаленням. Це була робота над його генієм. Саме тоді він поступив до Петербурзької академії мистецтв. Саме тоді він її закінчив і став художником, дипломованим художником. Але в зв'язку із тим, що не настільки гарно тоді жили художники, їм потрібно було перебиватися із одного заробітку в інший, то він дуже радо згодився на розмову про те, щоб йому дозволили, не дозволили, а що запропонували бути членом цієї експедиції. Поїздка Волиню послужила прекрасною нагодою зустрітися старим друзям та однодумцям. Зокрема, у Рівному на той час проживав Микола Костомаров. Тому дослідники твердо переконані, проїжджаючи за декілька кілометрів від міста, Шевченко мусив завітати і сюди. Тільки б там що не говорили, впевнений, що він був у Рівному. Це моя особиста впевненість. Причина дуже
поважна. Він як їздив на Поділля, то перше, що зробив Кам'янці-Подільському, зустрівся із колишнім вчителем Рівненської гімназії, який тільки що із Рівного перейшов у Кам'янець-Подільський. Зустрівся чому? Тому що йому порадив це зробити Костомаров. Незважаючи на загальну малоосвіченість населення у 19 столітті, геній Шевченка визнали ще за життя. Окрім того, він користувався великим авторитетом з-поміж українських інтелектуалів, польської та російської еліт. Зокрема, українець на рівних відвідував світські заходи у Петербурзі, а його художніми роботами вже тоді захоплювалися великі митці. І Шевченко там цілком гідно себе представляє. Тобто він паралельно спілкується і з українцями, і з українським товариством у Петербурзі, але не цурається інших, і його визнають вже за життя абсолютно геніальним, а по смерті однозначно геніальним. Я нагадаю, що коли Шевченко помер, то на похороні його у березні 1861 року промови лунали трьома мовами. Це промови, принаймні, від трьох народів були свідченням визнання – польською, російською і українською. Як впливав Шевченко на творення української ідентичності? Красномовно про це свідчить реакція на творчість поета з боку влади. У Російській імперії поета заборонили після викриття Кирило-Мефодіївського братства. Один із примірників відповідного циркуляру зберігається нині у Рівненському обласному архіві. Згідно із документом, у бібліотеках вилучали його книги. Після смерті поета українці щороку намагалися вшановувати пам'ять про нього. Зокрема, про це свідчать жандармські зведення. За березень 1914 року є відомості про те, що в селі Гулівці колишнього Острозького повіту, зараз це населений пункт Хмельницької області, зібралося місцеве населення і влаштувало таке свято деревонасадження, коли біля будинку місцевого священника висадили дерева, розташувавши їх у формі букви «Т». Пізніше у одного з місцевих активістів зібралися люди-селяни, читали твори, згадували Шевченка. Безперечно, що жандарми отримали таке завдання вияснити, хто був на цьому зібранні, і такий був встановлений негласний нагляд за цими людьми. Постать Шевченка суперечила антисепаратистській політиці царського уряду. Тому його твори заборонили, а тих, хто пропагував ідеї, переслідували. У 20-х роках польський уряд, на відміну від російського, лояльніше ставиться до особи Шевченка. Оскільки українці Другої Речі Посполитої становлять найбільшу національну меншину країни, то у пресі з'являються численні публікації і водночас чиновники задовольняють прохання на проведення різних масових заходів. Церкви були завжди переповнені під час панахід, проведення служб святкових. І це була, мабуть, така найбільш доступна подяка, от щира молитва за Шевченка, це була найбільш така доступна щира подяка від громадян Шевченкові. Польський уряд якби не хотів, щоб проводились такі заходи, але все ж таки, йдучи на вимогу населення, він дозволяв проводити ці свята. Тоді ж у Рівному назвали одну з вулиць на честь поета. Як стверджують дослідники, на Волині не було жодного села, де б не проходили заходи, приурочені до шевченківських днів. У 20-х роках більшість з них влада санкціонувала, на відміну від наступного десятиліття. Заводили багато кримінальних справ, однак найчастіше їх закривали через відсутність доказів. Як не парадоксально, але з приходом радянської влади у 1939 році Шевченка майже не згадували взагалі. І ось я дивився сторінки «Червоного прапора», які видавалися у нас на Рівненщині. Там йшли тільки агітки про вирощування сільськогосподарських врожаїв, про виставки сільськогосподарських продуктів. І могли тільки виставляти портрети Шевченка увічнені рушничком чи барвінком.
Цей стереотип супроводжує постать поета донині. Таким ми його згадуємо, хоча це неймовірно далеко від істини. Приймаємо крізь ці, значить, віночки саундтрек хору імені Верьовки, а він насправді авангардний. От візьміть офорти Шевченка і поруч покладіть офорти Гої, Франциско Гої. І ви будете розуміти, наскільки Тарас Григорович був на рівні свого часу, точніше, випереджав свій час. Українці пошановували Шевченка під час німецької окупації. Про це свідчить періодика, зокрема статті із часопису «Волинь». У 42-му році саме в Дубно видавництвом «Лад» була підготовлена, видана книга Авеніра Коломійця «Шевченкова ера». Її також передбачалося розповсюджувати для того, щоб на належному рівні проводити заходи, присвячені Шевченка. Творами Шевченка зачитувалася молодь 30-х, яка під час війни брала зброю до рук та в лавах УПА відстоювала право українців на самостійність. Парадокс, але через декілька років радянські ідеологи використають поета у комуністичній пропаганді. Чи вплине це на його істинний авторитет в українській культурі? Іначе не можна було б згадувати Шевченка, якщо б він не показував його борця за комуністичні ідеали, за соціалістичне утвердження життя, за борця проти божественних ідей. Таким його висвітлювали якраз в цей період. Пізніше Шевченка показували вже як наближеного до людей. Правда, твори його видавалися вже великим тиражем, але вони були цензуровані. Таким чином, радянська влада адаптувала Шевченка під власні запити. В результаті склали відмінний образ атеїста, борця за права трудящих, що подекуди прямо суперечить істині. Разом з тим, це не применшило його значення в утвердженні української національної ідеї. Звідки потім з'явився цей вибух шістдесятників? Здавалося б, на рівному місці. Ґрунту немає, традиції немає, всі залякані, все спотворено, здавалося б, просто вичищено. Ні, нічого. Раптом виявляється, що воно все одно плодоносить. Українська культура одного разу для себе підсвідомо обрала цей авангардний новаторський шлях. Часто ми недооцінюємо значення особи в історії народів. Нас десятиліттями програмували вивчати минуле через призму політичної історії і навмисне оминали культурну складову та погляди звичайних людей. Нині складно уявити сучасних українців без творів Шевченка. Він об'єднав у націю та допоміг зрозуміти, ким ми є насправді.